Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. На Полтавщині зафіксовано африканську чуму, у деяких громадах карантин. Підполковнику з Полтавщини Денису Василюку посмертно присвоїли звання Героя України. Від спеки врятує рятувальна алея, встановлена рятувальниками по вулиці Решетилівська. А тепер про це та інше докладно. У селі Орлик Полтавського району та селі Комендантівка Кременчуцького району фахівці Держпродспоживслужби спільно з ветлікарями перевіряють стан свійських свиней з метою нерозповсюдження африканської чуми. Нагадаємо, минулого тижня у цих двох громадах знайшли мертвих тварин, у яких підтвердили це небезпечне захворювання. Докладніше про це у сюжеті. Огляд і вилучення свиней, дезінфекція свиноферм та приватних господарств. В селі Орлик Полтавського району та в селі Комендантівка Кременчуцького району діє 40-денний карантин. В обох громадах підтвердили випадки африканської чуми свиней. Перша зона – це 3 кілометра, це зона захисту. І друга зона від зовнішніх меж зони захисту – це до 10 кілометрів, це зона нагляду. В першій зоні, згідно інструкції, повинні вилучити свиней і клінічно здоровий здати на забій. А хворих та підозрілих евтаназувати та утилізувати шляхом спалення. В нас на сьогоднішній день в перших зонах свині відсутні. В другій зоні, в зоні нагляду, це проводиться широка роз'яснювальна робота, обхід дворів, з'ясування клінічного стану свиней. На сьогоднішній день в цих зонах все благополучно, повідомлень про захворювання та загибель свиней немає. Африканська чума свиней – вірусне захворювання, на яке люди не хворіють. А ось свиней цей вірус вбиває та призводить до економічних збитків, нагадують фахівці. Люди не хворіють африканською чумою свиней, але дуже швидко поширюється вірус від свині до свині. Якщо у вас захворіла або загинула свиня, обов'язково треба повідомляти Державну службу ветеринарної медицини для того, щоб вчасно локалізувати та ліквідувати дане захворювання. Не потрібно їх викидати на узбіччя, за стихійні сміттєзвалища і так далі. Спочатку цього року на Полтавщині зафіксували 6 неблагополучних пунктів, де підтвердили випадки африканської чуми свиней. В той час, як за увесь минулий рік, цю хворобу підтвердили в 3 громадах. Таку статистику наводять в Головному управлінні Держпродспоживслужби області. З 5 серпня на Полтавщині почала діяти заборона на вилов раків. Про це повідомила начальниця Полтавського рибоохоронного патруля Оксана Кулинич. За її словами, обмеження пов'язане з періодом їх другої линьки. Ця заборона діятиме до 20 вересня включно. За незаконне добування раків у цей період передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Крім того, порушнику доведеться сплатити збитки державі у розмірі 3332 гривні за кожного виловленого рака. Нагадуємо, правила, що стосуються добування раків після закінчення заборони. В правилах любительського рибальства прописано мінімальний розмір рака, який дозволено до вилову рибалкам – 11 см в Кременчуцькому водосховищі і не менше, ніж 10 см в інших водоймах області. До того ж, протягом доби дозволяється вилов таких водних біоресурсів 30 екземплярів. Понад рік у Полтаві не можуть завершити ремонт футбольного поля по вулиці Грушевського, 6. Після того, як там залили бетон та встановили паркан, роботи припинилися. У чому причина відтермінування та коли планують його завершити, дізнавались наші журналісти. У Полтаві по вулиці Грушевського, 6 вже понад рік діти чекають на відкриття нового футбольного поля. Ремонт зупинився на етапі встановлення паркану та залиття бетону на цьому майданчику. Відтоді змін не відбувалося, каже юний спортсмен Марк. Ми хочемо всі грати на нормальному полі, плюс ще на тому полі пісок, і він попадає в кросовки, рвуться кросовки, падають всі, і неприємно падати. А тут буде, думаю, краще. Незважаючи на те, що майданчик недобудований, діти все одно на ньому грають у футбол. Як розповідає юний футболіст Олександр, він та його друзі неодноразово отримували травми під час гри на цьому полі. Ми вже чекаємо десь рік, що тут зроблять футбольне поле. Його почали робити, не доробили. Зараз не дуже зручно грати, тому що якщо ти впадеш, ти
собі може щось поламати. Один тут уже був, поламав руку колись. І один був, упав головою, ударився, то він потім, напевно, неділю не виходив. Ремонт на цьому футбольному полі не встигли завершити, тому що через війну припинили виділення коштів на нього, каже депутат Полтавської міської ради Євген Декань. Даний мікрорайон є його виборчим округом. Він переконує, зараз ситуація зрушила з мертвої точки. Майданчик добудують і вже скоро на ньому зможуть проводити футбольні змагання. Ми хочемо на Грушевського 6, де у нас майже зроблене футбольне поле, щоб саме там проводили такі матчі. Я, як депутат Полтавської міської ради, буду звертатися до всіх депутатів, щоб доробити те футбольне поле. І щоб діти не грали в пилу, як тут, а щоб могли вони займатися спортом на якісному полі і приділяли свою увагу саме здоровому способу життя, та щоб все було добре. Війна не повинна зупиняти життя дітей, так вважає місцева жителька Вікторія. Додає, що потрібно завершити ремонт цього поля, аби діти мали можливість безпечно грати у футбол. Життя у дітей продовжується, війна війною, але якщо діти не будуть гратися, якщо вони не будуть жити своє дитинство, я вважаю, що... Можливо, да, до ладу треба привести. Нагадаємо, минулого тижня по вулиці Грушевського, 20, відбулися змагання з дворового футболу між юнаками віком до 15 років. Як розповів Євген Декань, однією з причин проведення таких спортивних активностей було привернути увагу влади до проблеми із футбольними полями у місті. Сьогодні у Полтаві провели в останню путь захисника України, 59-річного солдата, мешканця села Копили Ігоря Князєва. Були на панахиді і наші журналісти. 5 серпня у Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави прощалися з полеглим в бою за Україну 59-річним солдатом Ігорем Князєвим. Проживав захисник у селі Копили Полтавського району. У цивільному житті працював водієм на залізниці. З 2020 року в лавах ЗСУ. Був стрільцем-зенітником зенітно-ракетного взводу механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Солдат Князєв Ігор Владиславович загинув 27 липня 2024 року в результаті здійснення противником артилерійського обстрілу по позиціях підрозділу поблизу населеного пункту Константинівка Покровського району Донецької області. Він отримав поранення, несумісні з життям, під час евакуації пораненого товариша. Друзі характеризують полеглого як чуйного, привітного та мужнього чоловіка, який пішов захищати країну за покликом серця. З Ігорем ми познайомились десь... Нам було по 13 років. Потім пішли в армію, кожен служив. Потім ми знову зустрілись. Він, так склалось, женився на моїй сусідці з третього поверху. Ну, і ми чаще бачились. Він був чесним, він був прямим. Привітливим. От ми зустрічались, він завжди був радий бачити. Він пішов на війну. І він, ніхто його туди не звав, як кажуть, він з поклик душі. У військового залишилися дружина, син, донька, онука, рідні та близькі. Поховали захисника на його малій батьківщині в селі Копили Полтавського району. Підполковнику з Полтавщини Денису Василюку посмертно присвоїли звання Героя України. Відповідний указ опублікували на сайті президента 2 серпня. Днями Володимир Зеленський особисто вручив орден «Золота зірка» дружині загиблого. Денис Василюк з 2014 року служив бойовим пілотом у 831-й бригаді тактичної авіації. Як повідомили на фейсбук-сторінці бригади, військовий служив на посаді начальника штабу та першого заступника командира авіаційної ескадрильї.
Він також був повним кавалером ордену «За мужність». З березня 2022 до травня 2024 року він здійснив 94 бойові вильоти, знищував БПЛА та крилаті ракети, озброєння, авіаційну і військову техніку російських окупантів на землі, зокрема завдавав авіаударів по об'єктах на острові Зміїний. 17 травня цього року, коли підполковник Денис Василюк атакував ворога на Харківському напрямку, у літак влучила ворожа ракета. Ціною власного життя він знищив усі визначені цілі та врятував побратимів на передньому краї оборони. Слава і честь захисникам та захисницям України! Від спеки врятує рятувальна алея. У Полтаві по вулиці Решетилівська біля головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій встановили охолоджувальні конструкції. Це 5 арок, з яких розпилюється холодна вода. Чому вирішили зробити таку алею та коли саме вона працює, розкаже Івана Дімова. У Полтаві біля головного управління ДСНС встановили рятувальну алею. Це 5 з'єднаних арок, з яких розпилюється холодна вода. Таким чином, кожен, хто проходить через них, зможе охолодитися, говорить речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський. Така спекотна була погода, і на подвір'ї було дуже жарко. Ми бачили, як люди шукали любу тінь, щоб стати відпочити біля нашого головного управління. Тому було таке рішення прийнято створити таку не лише арку, а цілу алею зробити, щоб люди могли пройти, так змочитися себе, і їм буде легше. По місту у 14 локаціях є охолоджувальні арки Полтава-водоканалу. Більшість з них знаходиться у центрі. А по вулиці Решетилівській таких немає, каже Віталій Шкаревський. Тому його колеги залюбки приєдналися до ініціативи власноруч змайструвати таку алею. Наші рятувальники, вони нас уміються на всі руки, зробили ці арки, виконали. Встановили, тобто комунальники сюди не залучались. Вода підключена з водопроводу, так проходить все, там стоїть фільтр, очищається, щоб не була разна вода, і вона сюди потрапляє на розписувач. Рятувальна алея працює вже 2 тижні. Вона допомагає охолодитися не тільки перехожим, а іноді і самим ДСНСникам. Ми також користуємось даною рятувальною алеєю після повернення з різних пожеж, надзвичайних ситуацій, подій. Ну і також, коли там спекотні літні дні, на чергуванні можемо там у вільний, наприклад, час також похолодитися, скажімо так. Вмикають рятувальну алею лише у спекотні дні. Вона працюватиме з 9:00 і до вечора. У Полтаві презентували альбом нашої землячки «Глиняна пластика» Олександри Селюченко. Представили його до 100-річчя з дня її народження. У альбомі-каталозі близько 200 її авторських робіт. Більше про це дивіться у сюжеті. У Полтаві презентували альбом «Глиняна пластика» Олександри Селюченко до 100-річчя з дня народження нашої землячки, майстрині глиняної іграшки. Над виданням працювали співробітники Полтавського краєзнавчого музею. Ми досліджували її, атрибутували. Результатом нашої праці дослідницької є оцей альбом, який вміщує понад 200 робіт авторки. Це відома майстриня і іграшкарка з Опішні Олександра Селюченко, яка вважається знаковою такою постаттю. Допомагала досліджувати та вивчати колекцію малюнків Олександри Селюченко співавторка альбому Оксана Сулима. Вона не лише робила вироби із глини, але і у неї були підготовчі роботи для цього. І дуже цікавим є кухня майстрині. Якраз ці малюнки, орнаменти, виконані гуаш'ю та акварелью, і були покладені теж в основу її робіт, і також були використані для оздоблення цього альбому-каталогу. Тираж презентованого випуску альбому 100 примірників. Він буде розповсюджуватися у бібліотеках та музеях. Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого irt.pl.ua. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.